10 грудня 2021 року я виклав перше відео на цей канал. Я не мав тоді жодних сподівань на величезні перегляди, то робив радше для душі і від нестримного бажання створювати контент. Тоді український YouTube був лише тінню себе теперішнього. Понівною була думка, що знімати на общепонятном набагато більш вигідно та прибутково. Викладати відео рідною мовою сприймалося радше як вистріл в коліно та свідоме обмеження аудиторії. Досі пам'ятаю комент: «О, перегляди». Співчуваю. І в принципі справедливо, бо набрав тоді ледь 200 переглядів за перший день. Проте внутрішнє відчуття взяло верх над раціональним розрахунком, про що я ні краплі не шкодую. Тільки після повномасштабки повністю зрозумів усю правильність свого рішення і того, що застав розвиток україномовного контенту на його зареві. Я продовжував робити відео, щоразу старався перевершити минуле, щось трішки покращити і пробував нові для себе теми та просто намагався підтримувати регулярність. Після того, як канал вистрілив, все почало нестися з шаленим темпом, настільки, що я не стямився, як займаюся цим вже 2 роки. І от після всього цього часу я знайшов себе у дуже дивному становищі. Буває ж таке, коли все, що б ти не пробував робити, банально не виходить. Здавалося б, стараєшся витиснути та видати з себе хоч щось, проте все просто не клеїться. Тема неправильна, сценарій не йде, і все розбивається об фрустрацію, а зверху ще додається сесія, ти мусиш переробити купу прутні, просто щоб було. І якщо коротко, це те, як минули останні кілька місяців, і чому останні відео десь 8 відчуваються такими дивними особисто для мене. І чому при їх згадці я не можу пригадати, про що вони, для чого і взагалі як. І от такий стан – це причина, чому я записую це відео і закинув роботу над роликом, який був майже готовим, але я просто не хочу, щоб він виходив, і от так перевзуваюся і міняю все на люту, бо робота над новим відео затягується, оскільки мене покусала матеріалізація шизи, і я вирішив зробити коротенький відос, чисто щоб похайпити. Раптово згадав, що в мене залишився перед вами один з численних борщів, тому сьогодні я буду відповідати на найцікавіші питання, які ви задали мені під постом в моїй вкладці «Спільнота», «Телеграмі» та «Діскорді». Все буде більше в чилово-атмосферному форматі, без звичного монтажу, який несеться як угорілий. Спробую тримати суцільну лінію оповіді і розповісти важливі та цікаві моменти, що буде з каналом. Не забуду про різноманітні цікавинки, провокаційні моменти, відповім, майже на усе. Додаю тайм-коди для зручності перегляду, і щоб ви могли віддивитися найцікавіші для вас сегменти і пропустити нецікаві відповідно. Хто такий Нейт? Одвічне питання, яке турбувало мудреців в часи, які сягають далі осяжної нам історії. І відчуває себе як Бакстер Стокман з «Черепах 2012-го», ім'я якого постійно забувають. Who the heck is Біса такий? А, той чувак, що з козлом вночі базарить. Чи той ще відео про той мультик про Скубіду робив? Чи ще гірше? Той ще про патрона відео знімав. Як там казали в спайдер-версі, давайте зробимо це востаннє. Мене звати Святослав, мені 20 років. Ви мене знаєте як того, хто придумав Нейда, козла, думки в третій ночі, та ще кілька форматів, які менше прижилися чи не прижилися на цьому каналі і у Тіктоці, про який тут не прийнято говорити, але ігнорувати його в розвитку впізнаваності було б тупо. Як ти придумав козла? Досить цікава історія супроводжує створення цього персонажа. Він був придуманий наспір у 10 класі, коли однокласниця сказала, що концепція козла з космосу не може бути життєздатною. Я згорівся цією ідеєю та бажанням довести, що козел – це офігезна тема. Тоді придумав того, хто у майбутньому стане всім знайомим козлом. Першопочатково у нього було 4 руки, і виглядав він значно більш злим та пасував би на роль головного злодія історії. Тоді я прям пишався тим, що вигадав цього рогатого, і придумав йому передісторію, свій всесвіт і всяке тому подібне. Горів я настільки ним, що навіть нікнейм у телеграмі в мене тоді був «Космокозел». І за оригінальною задумкою, ведучим цього каналу мав бути саме козел, а не Нейт. Проте я відмовився від цієї ідеї і поставив його на прев'ю першого відео, а далі хотів розвивати якось його. Проте ніяк не доходили руки. Коли у думки в третій ночі мені потрібно було поставити якогось співрозмовника до Нейда, щоб урізноманітнити темп оповіді і не бомбардувати і не нагружати людей постійними оцим от думками та фактами, то цей козел став першим, що спало мені на думку. Я оновив його дизайн, відняв у нього 2 руки, 1 рога і зробив більше схожим на щось миле та більш привабливе. Придумав іншу передісторію, яку хотів реалізувати в окремому короткому анімаційному ролику, але тоді мені не стало сил завершити його. І я продовжував пилити контент з появами козла в думках в третій ночі, і його лорд так і залишається невідомим нікому, окрім мене. Динаміка Нейда та козла була неймовірною, і він став маскотом цих відео, породжуючи найуспішніші серії думок в третій ночі. І на піку вони збирали просто захмарні перегляди. Я дуже довго думаю над імплементацією козла і його харизми в довгоформатні відео, і хочу вас втішити тим, що, скоріш за все, наступне відео, над яким якраз і працюю в поті чола, міститиме в собі козла. Буду вчитися прописувати його і діалоги з ним повноцінних відео, а не тільки в видумках в третій ночі. Загалом, думаю, перші кілька разів може бути досить незграбно, але старатимуся та надіюсь, що вам зайде. Також ваш фідбек в цьому випадку буде дуже важливий. І якщо це підігріває ваш інтерес до нового відео, то саме час поставити лайк, коментар і підписатися з дзвоником, якщо ви раптом не підписані. Коли нові думки у третій ночі? Тут же, якщо згадали про мій найуспішніший формат, який ніщо й досі не переплюнуло, і думки в третій ночі залишаються найпопулярнішими відео, які я коли-небудь робив, то можу сказати, що я обов'язково повернуся до думок в третій ночі. Але формулість та репетативність вбила моє бажання займатися ними. На хвилину
хвилиночку, я зробив вже 77 частин домок. І робити далі все за однією тією самою схемою, ну, доведе мене до блювотного рефлексу. Ложку дьогтю підкидає TikTok, який закинув мене в один момент в тіньовий бан, і загалом він як платформа вимагає від тебе регулярного, ледь не щоденного випуску контенту, що дуже втомлює. І якщо надто сильно доїти одну тему, в даному випадку думки, то це знищує всю їхню божевільність, і вони банально перестають працювати. Наліво вогонь підкидають перезаливщики, які просто крадуть відео і не позначають ніяк моє авторство. Ось чувак вкрав моє відео на 600к переглядів і рекламує собі свій інтернет-магазин. Кайф, клас, нічого не жме, блін. А скільки таких було крадіжок від якихось інших пабліків в інсті чи телеграмі, про які я не маю жодної гадки, одному богові відомо. Загалом, я не проти перезливів та налізок своїх відео. Це додаткове просування, і це я тільки підтримую. Але, будь ласка, вказуйте джерело, звідки ви це берете. Якщо хочете перезлити кудись собі, то напишіть, що це взято з мого ютуб-каналу, та позначте мене. Я лайкну та ще й сам поширю. Те саме стосується вашої творчості з моїми персонажами, яку ви можете скидати будь-куди і постити, де ваша душа воліє. Від мого каналу з артами в Діскорді, своєї сторінки в будь-якій соцмережі, до Rule34. Заткнись і візьми гроші! Очікуйте змін, різних варіацій формату, повернення буде десь у лютому приблизно, точних термінів давати не хочу, але буду старатися якнайшвидше. Коли відео про пса патрона? Якщо відфільтрувати коментарі по слову патрон, то це питання задавали найбільше, де тільки можна і не можна. Яке б я відео не виставив, завжди один з перших коментаторів задасть це питання. Це вже перетворилося в локальний мем і трошки так підвтомило мене. І ось ваша відповідь, не очікуйте його. Відео про псапатрона було прикольною, дуже класною, одноразовою акцією. Я радий, що такий проект у нас є, то що мої відео мали якийсь вплив на нього. Я далі спостерігаю за його розвитком поза кадром. Проте уся суть цього ролику була в тому, що це дуже вдало зловлена блискавка у пляшці. І пробуючи відтворити його раз за разом, втрачається магія, яка зробила відео таким успішним в першу чергу. Тому немає сенсу прив'язуватись до однієї тематики і вкладати марні очікування в те, що не буде цікавим в результаті ні мені, ні вам. Перегляди неухильно падали з кожним новим випуском. І загалом це приводить не зовсім ту аудиторію, яку б мені хотілося. Те саме стосується і Чупарського, і інших тем, про які випрошують відео. Не хочу просто підсмоктуватися до чогось і формувати такі паразитичні відносини. Плюс це заганяння самого себе в певні рамки, зв'язування руки в плані вибору тем і обмеження можливості розвитку мене як автора. Вважаю, що більш доцільним буде зосередитися на тих речах, які справді цікаві мені і, як думаю, будуть цікаві і вам. Адже коли працюєш над відео з задоволенням, то й результат зазвичай виходить хороший. Не бачу сенсу гнатися за якимось хайпом, поспішати і намагатися вловити те, що актуально. Одвічна погоня за актуальністю в підсумку виявляється просто деструктивною і залишає за собою певну пустоту в кінці. Це і є моя проблема з останніми відео, які я створював. Вони робилися неначе аби були. Аналіз був досить слабенький, якщо взагалі був. Якихось чіпляючих ідей не розбирав та не висловлював. Все це розбавлялося мемами, які вже тисячу разів всі бачили, і були вставлені вони до місця і не до місця. І після перегляду не залишалося відчуття, ніби автор, себто я, хотів щось сказати. Типу та, може моментами прикольно, монтаж непоганий, а далі що? Яка була мета в цьому переказі і розборі? І от проблема в тому, що не було. Найбільш успішні відео на моєму каналі були не на хайпові та сьогоденні теми, і працювали радше за рахунок того, що вони були цікавим в будь-який момент. Я справді вкладав ідеї, які чіпляли, і хотів щось донести. Тому мені подобається моє відео про того ж кота у чоботях, Велму, Салі Фейс був хорошим. Це було поєднання аналізу того, що мені було цікаво розібрати та висловити щось, що турбувало в той момент. Я справді вкладав щирі емоції та відчуття і з трепетом працював над ними. Над останніми відео я не сидів так ретельно. Жахливо спішився, аби встигнути випустити побільше відео і угнатися за цим поїздом хайпу, який я завжди прогавлюю. Проте поїзд хайпу не приносить тобі внутрішнього задоволення від того, що ти зробив щось круте. Ти просто поговорив про щось актуальне і присмоктався до інфоприводу. Я зрозумів для себе, що це не зовсім те, чого я хочу. В подальшому можуть бути поодинокі вистріли по типу відео про дивовижний цифровий цирк, де перетнулися трішки мої інтереси з всенародною увагою до нього. Одним словом, далі очікуйте чогось більше схожого на відео про Салі Фейс, Русалоньку та ту ж Велму, де справді можна розійтися і висловити щось, а не фастфуд-контент, створений на колінці. Чи хочеш додавати нові види контенту, окрім історій та оглядів? Оскільки ми вже заговорили про формати, то цілком можливо, що я можу відійти від вже сталого формату оглядів. Банальне повернення до тих же напіванімованих історій було б цікавим. Проте оскільки у мене наноситься цього літа захист диплому, то кардинальних експериментів та змін чекати не варто. І я не хочу чогось загадувати, планувати наперед чи давати пусті обіцянки. Я вже провертав не те, щоб кардинальну зміну формату контенту, проте був перехід від історій до оглядів. І казати, що одного дня я не почну знімати ще щось інше, не буду. Час покаже. Це стосувалося теперішнього стану контенту, і куди я хотів би рухатися далі з ним. І є питання, яке чудово доповнює минуле, я також зможу адресувати свої зашквари, скандали, пов'язані зі мною, та сумнівні рішення, за які соромно. Яке твоє відео подобається тобі найбільше, а яке ти все ще згадуєш вночі і розумієш, то був клінж. В минулому я жахливо грішив клікбейтами, цього не відняти. Об'єктиваторські, сексуалізовані і всі діла. Минуле я в цьому проблеми не бачив і навіть не думав, що
якщо це когось ображає. Ну, типу ж, всі так роблять, і я можу тоді. А все, що цікавило, це набрати більше переглядів та привернути до своїх відео хоч якусь увагу. Жовтушні назви залишилися, деколи сам перечитую, і враження, що десь на сайті забув вимкнути адблок, і клік по посиланню вкраде всі мої персональні дані і продасть у рабство китайським магнатам. Відео по Німоні – це досі мій скрегіт по зубам. Я вважаю це переходом червоної лінії і справді поганий клікбейт. Крім того, там я не розібрався в темі і ніс відверту дичину. Що стосується і тупих жартів з огляду дивного світу, до Мокови третій ночі 69-го випуску, не знаю, чому я тоді вважав це хоч скілечки смішним та доречним, тупо клінч і сором. Те, що воно нещодавно почало кидатися в рекомендації людям, це взагалі якийсь рофл від алгоритмів Ютубу. Люди справедливо обурюються, і я згідний з ними, а передивившись відео, просто пробиваю фейспалм і питаю себе, чим я думав? Перед всіма, кого я образив своїми тупими висловами, жартами та клікбейтними назвами, хочу вибачитися. І ось моя щира думка стосовно всіх моїх провин. А якщо серйозно, не хотів ніколи когось образити чи задіти своїм контентом. Прикро, що через прев'ю до Німони, деякі почали вважати мене гомофобом, ультраправим у Твіттері, інші в коментарях ліваком і так далі. Логіку ви зрозуміли. Провокація це, звісно, добре для просування. Срачі в коментах неймовірно чудово впливають на те, щоб алгоритми Ютубу пушили його та пропонували більшій кількості людей. Проте, чи варто воно всього цього? Тут можна гарно завернути, що ти або помираєш базою, або живеш достатньо довго, щоб стати клінжем. Тим паче, якщо подивитися, скільки разів я вставляв слово клінж на прев'юшки та в назви відео. Там, де це було доречно і недоречно. Проте, як людина, я не можу уникнути помилок. Адже і не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І як творцю контенту та особистості загалом, важливо, думаю, не старатися не допускати помилок, а те, як ти з ними впораєшся та виносити з них для себе уроки. Всі ці історії навчили мене, що треба думати краще, що говориш, і бути обережним, коли торкаєшся делікатних та контроверсійних тем. І те, що дехто може не викупати, коли я іронізую. Ну і звісно, я не святий, не якийсь взірець чогось, а така сама людина, як кожен з вас, якому просто пощастило, що мій шитпост цікавий комусь. Є люди, які можуть ще й прислуховуватися до того, що я кажу, за що я безмірно вдячний і буду старатися виправдати те, що ви втрачаєте свій час на мене. Проти хейтерів нічого не маю. Не навідьте мене, скільки вам влізе. Всім догодити не можу. Я сказав, про що я шкодую, і буду не допускати таких помилок у майбутньому. Та й усе, не хочу здобувати чиюсь прихильність чи уникати ненависті. Це неможливо. Бо ніхто не долар, щоб всім подобатися. Чи є у тебе хлопець? Нам цікаво дане питання. Будь ласка, якщо ви знайдете хлопця, найда. Як де познайомися з Варумом? Хто? Що я, коротше, ну побачив я огляд на кіберпук від цього вашого Нейда, подумав, ні, я собі мало того, що він аніме, так він ще й оглядає аніме, реально треба скінтуватись. Ну і написав йому в лічку зі словами, отже так, Нейд Хуюджі, я поставлю тобі тільки одне запитання, які жінки тобі подобаються? А? Які жінки? Чому ти запитуєш про жінок? Та не зважай, просто оцінюю рівень твоєї шизи. Нічого не розумію. Але якщо вибирати, то домінантні футамамі. Тобто з пенісом, так. Ваш рівень шизи офіційно одобрено Міністерством охорони приколів. Нейт, як ти ставишся до карпського серіалу «Слово пацана»? Очевидно, що негативно. Взагалі, коли заходжу в тренди Ютубу чи у вкладку «Аналітики в студії», жахаюсь. Як на другому році повномасштабного вторгнення можна толерувати тупі пропагандонські висери, мені не зрозуміло. Тим паче мене приголомшує, що це може бути серед людей, які дивляться мої відео. При цьому дає свій вплив те, що YouTube показує статистику ще й по шортсам, і типовий юзер не сильно стежить за фільтруванням своєї стрічки, і це пи***ць як прикро. Та й типу у нас є блогери, які не гидують вдатися і до теми радянського минулого, топ-10 зашквалів рутнів TikTok і всяке тому подібне. Коли згадуєш щось російське, це завжди принесе багато переглядів, яке загалом на негативні клікбейти тицять охочіше. Я й сам вдавався до умовного хайпу на росіянах, проте відійшов від цього. А те, що у цьому відео ми потопили пропагандонську відрижку у Єзаротку, взагалі вважаю крутим. Якщо ви дивитесь російський контент, то це вже не просто крінж, а якась крига. Припиняйте і не ганьбіться. Тим паче у нас і так багато класного свого контенту. Ідеальний сегмент, щоб порадити вам когось з наших креаторів, проте для цього є чудовий сайт Маніфест, де зібрані усі україномовні канали в один зручний рейтинг, і там ви можете знайти багато крутих авторів. Я можу сміливо радити усіх, з ким робив колаборації, до кого ходив на стріми, піарив у себе в спільноті, телеграмі, Діскорді, тому можете ще шукати контент там. Реклами у мене по факту нема. А якщо в ляди годи попаде, то це позначається, і все, що рекомендую, я рекомендую, бо зазвичай сам знайомий з людиною і вважаю, що вона робить достойний контент, який заслуговує більше уваги та визнання. Також, оскільки ми вже згадали за все українське, то не забувайте, завдяки кому ви дивитесь це відео. А український Ютуб має можливість цвісти та пахнути. Донатьте на ЗСУ. Зараз є кілька важливих зборів від людей, яких я особисто знаю, послання на які я прикріпляю в описі. Чи хотів би ти створити свій авторський мультсеріал? Створити свій мультсеріал чи загалом проект в такому руслі — це моя древня, ще дитяча мрія, на втілення якої поки немає.
немає ресурсів. Є дуже багато ідей, які хотілося б реалізувати, але всі ідеї не мають цінності без реалізації. Тому я захоплююсь людьми, в яких стало сміливості, наснаги та зусиль зробити свої незалежні мультсеріали. І університет Чупарського показує, що це життєздатна модель, і у цьому напрямку можна рухатися. Поки в мене навчання, диплом і треба пилити відео, щоб прожити, то на яку супертворчість немає можливості ні часових, ні фінансових. Проте з часом та достатньою вашою підтримкою все можливо, і серіал про пригоди Нейда з Козлом не є цілковитою фантазією. Коли ти вже нарешті покажеш обличчя? Єдине питання, яке повториться з попереднього відео, оце додаткові кліки і чомусь людям дуже кортить дізнатися, як я виглядаю. З минулого разу вже багато людей дізналися, хоч приблизно як я виглядаю через стріми, і така форма напіванонімності мене поки влаштовує. Цікаво думати, як мені вдалося побудувати персонажа власне Нейда, використовуючи тільки свій голос та малюнки. І я не знаю, чи хочу, щоб все це ще мало моє обличчя. Принаймні поки що. Так чи інакше, Нейд це персонаж. Так само, як і Козел, і решта, яких я вигадав та використовую тут час від часу. Хоч і вигляд списаний частково з мене, проте я відділяю себе та Нейда. Якщо спочатку я міг себе асоціювати, то тепер більше входжу в роль та образ, і для мене дилемне питання, чи хочу я, щоб моя зовнішність ставала частиною персонажа. Також мій голос дуже дисонує з моєю зовнішністю. Типу, буквально, мені з натяжкою на мій вигляд дадуть більше 16, і для кожного з вас вже давно побудований образ Нейда у вашій голові, і ви бачите у персонажі тільки те, що самі хочете бачити. Показ лиця забирає цей момент фантазування. Проте в той же час є досить сильним способом привернути увагу, і цю карту я хочу розіграти обмірковано. Ну і плюс для того, щоб показати лице, потрібно придбати камеру, навчитися знімати себе, вся в кадрі і решту труднощів, про які поки не хочеться думати. Конкретної дати вам поки що ніхто не назве, але коли наважуся і буду мати ресурси, то всі разом зберетеся подивитися на мене і думати, чого ж я увесь цей час ховав від вас своє обличчя. Ви задали до 100 біса питань, за що я вам безмежно вдячний, але відповідати на решту я не зможу, бо так ми тут з вами б сиділи в 10-годинному відео. Та і взагалі цей ролик був моїм хитромудрим планом, щоб виговоритися по тому, що мене турбує, тим самим зекономивши на психологу, та я очистив свою совість перед самим собою і міг спати по ночам, прокидаючись тільки в 3-й ночі, щоб помучити козла. Ну і викласти хоча б щось треба було. Якщо ваше питання не отримало відповіді у відео, то задавайте його тут у коментарях. Я спробую відповісти на скільки фізично можливо, десь приблизно в перші кілька годин після виходу відео. Пам'ятайте, що мене можна час від часу виловити в моєму Діскорді та чаті в Телеграмі. Проте за пінги без причини вас забанять. Таке життя. Якщо ви тут раптом новенький і додивились до кінця, то ставте лайки, підписки, коментарі, всі діла. Безумовна подяка всім моїм найкращим меценатам, які можуть отримати відповідь від мене в ексклюзивному чаті спонсорів фактично без черги. Тому, якщо хочете щось задати і 100% отримати відповідь, задумайтесь про це. Особливо подяка Максу Федотову та Mockingbird. Чесно, дуже вам дякую. Помагаєте існувати ви такі застійні моменти каналу. Чекайте, поки зроблю класне повноцінне відео і до зустрічі вже, надіюсь, скоро.